Отже, додаткові 500 гривень тим, кому за 80 років, з 1 квітня щомісяця пропонує виплачувати уряд. Тепер такі зміни до бюджету має затвердити Верховна Рада на позачерговому засіданні. Також один раз по 1000 гривень Кабмін пропонує роздати всім пенсіонерам, які отримують менш як 5 тисяч. Таких, за даними Міністерства соціальної політики, в Україні більше 10 мільйонів, з них 1,5 мільйона старші за 80. Загалом сума, яку планують виділити для соціальної підтримки пенсіонерів, у масштабі загального бюджету невелика, каже економіст Тарас Козак. Це приблизно 1% від видатків бюджету, або якщо рахувати від ВВП, то це взагалі 0,25% ВВП. Це не так багато, особливо якщо зрозуміло, що ці кошти витрачаються корисно і для економіки, і для підтримки важливої частини населення, яка не зможе, мабуть, без цієї підтримки пережити цю кризу. Ну,